Вітаю! Сьогодні зі мною в студії Микита Зав'ялов, юрист юридичної компанії Global Law. Він представляв у суді компанію «Спецхеш» проти київської митниці ДФС. Нагадай, будь ласка, нашим глядачам в двох словах, в чому суть справи. В двох словах, товариство «Спецхеш» імпортувало майнери Antminer S9 з Гонконгу. І на етапі ввозу імпорту її на територію України ДФС вважала, що майнери були куплені за однією ціною, а розмитнені за іншу. Тобто в ДФС нібито виникли сумніви в правильності визначення вартості самих цих майнерів. І тому ДФС винесла рішення, відповідно до якого збільшила розмір митних платежів майже вдвічі. І тому без оскарження такого рішення спецхеш мав би заплатити в рахунок держави майже в два рази більше податків, ніж це передбачено законодавством. І ми в особі юридичної компанії Global Law займалися оскарженням цього рішення. І сьогодні було винесено Київським окружним адміністративним судом рішення по справі те, що ДФС дійсно помилково винесла це рішення і відповідно суд його скасував. Проте зараз в силу процедурних моментів рішення ще не набрало законної сили, тому що ДФС може і оскаржити цю постанову суду. А скільки потрібно чекати? Чекати потрібно місяць, 30 днів дається на те, щоб ДФС підготувала свою позицію, чому вона не згодна з рішенням суду. І подала вищий стоящий суд. Це в нас зараз шостий адміністративний суд, який знаходиться на Шолоденка. Тобто місяць йшли засідання, місяць чекати, і тим часом вартість майнерів все нижче і нижче падає. Добре, а як це відбулося сьогодні? Я знаю, що відповідач сьогодні не прийшов на судове засідання. Дійсно, на засіданні не було представника митниці ДФС. Вони це пояснювали великою завантаженістю штату через те, що там в них проходять деякі кадрові зміни, як нам відомо. І тому представник просто в силу фізичних якихось часових обмежень не зміг бути на засіданні. Проте вони надіслали пояснення, що цікаво, пояснення нам надійшли в 8 вечора вчора, для того, щоб ми встигли до сьогоднішнього засідання 10 годин ознайомитися з цими поясненнями і надати свої відповіді. Минулого засідання суд їх зобов'язав надати пояснення на твоє питання. Розкажи, яке і яке пояснення вони надали? В ДФС було цілий ряд слабких, скажімо так, моментів, відповідно до яких ми вважали, що рішення має і процедурні помилки, і фактичні. Однією з таких було те, що відповідно до вантажної декларації, яка оформлювалася під час митного оформлення, було заявлено два товари. Перший – це самі майнери, і другий – це блоки живлення, зарядні пристрої. І не зрозуміло, чому ДФС відкоригувала вартість самих майнерів і залишила вартість блоків живлення такими, як вони були на момент здійснення декларування. І як вони це пояснили? Вони це пояснювали тим, що вони підняли свою стару декларацію, яка була здійснена, розмитнення за якою було здійснено раніше, і вважають це ринковою ціною. Проте сама вартість майнерів відповідно до цієї декларації була високою, а вартість блоків живлення навпаки низькою. І тому вони побачили, що за аналогічною декларацією вартість блоків живлення ще нижче, ніж ми заявляли. Чому вони не знизили? І тому вони от так вважають, що підстав для того знижувати немає, тому що декларант сам декларує таку вартість на блоки живлення. Проте вище зазначати в них немає джерел. Чудова логіка у них. Да. І тому вони
один пункт коригують, другий не коригують. І саме таке питання було задано в судовому засіданні. Представник відповідача через те, що в процесі розгляду в них мінялися представники, не були готові надати прямо в засіданні відповідь, і вони попросили додатковий час, який був наданий. Судові засідання тягнулися аж місяць. Розкажи, чи в середньому за яким терміном проходять судові засідання взагалі? Місяць – це багато чи мало зараз в Україні? І чому? Чи можна якось це зробити в коротший термін? Насправді засідання тривали більше, тому що перше засідання по справі було ще в грудні. А в січні, спочатку січня, це було вже друге засідання по справі. На третьому засіданні був представник відповідача і відбулося саме обговорення. І вже оце було четверте вже засідання. Дуже важко прогнозувати строки саме розгляду конкретної справи, тому що це залежить, по-перше, від суду, тому що деякі суди спрощені справи, які повинні розглядати місяць, розглядають по півроку через завантаження. Проте в даному випадку це ще було дуже швидкий розгляд, тому що здебільшого дуже довго цей проходить сам процес, і якщо сторони навіть зацікавлені в затягуванні цього процесу, це може тривати більше року і так далі. Тому дуже є процедурні сроки, які встановлені законодавством, проте через те, що суди пояснюють, що вони завантажені, вони не встигають розглянути в такі сроки. Помічники суддів кажуть, що вони зараз розглядають справи за 2017-2018 рік. І вони намагаються тасувати там одну справу з 2017 року, одну зі свіжих, які були подані. Проте потрапити в цей період свіжих справ, це розглядається саме по завантаженості саме конкретного суду. У мене склалося враження, що підготовчі засідання тягнулися по часу значно довше, ніж розгляд справи по суті. Розкажи, чому і чи можливо, що якась там чи суддя, чи відповідач затягували цю справу? Ні, це не було затягування справи, тому що саме на підготовчому засіданні накопичується весь цей обсяг доказів, який надається для подальшого розгляду. І це є дуже важливою стадією для того, щоб суд побачив, на підставі чого взагалі базуються вимоги, чи правильно ли вони сформовані. І саме готує весь цей пакет документів і вивчає загалом аргументи сторін, щоб на судових дебатах суддя вже сам орієнтувався в справі, і на судових дебатах сторони вже просто заявляють конкретні вимоги, які вони мають один до одного. І тому дійсно підготовчий цей етап може тривати набагато довше, ніж розгляд справи по суті, тому що сторони можуть витребувати якісь докази одна в одної. Суд може запросити додаткові докази, якщо якісь факти не підтверджені. А вже сама процедура судових дебат, вона не дуже тривала в часі. І розкажи трошки про компанію, з приводу яких справ до вас можна звертатися іще. Наша компанія є дуже серйозна на юридичному ринку, як і в Києві. Так, в нас є клієнти і в Києві, і по всій Україні, і навіть зарубіжні, закордонні клієнти. Наша спеціалізація загалом – це допомога в веденні господарської діяльності, зокрема у відкритті ресторанних закладів. Це такий напрямок, який розвивається саме нашою компанією, і ми надаємо ексклюзивні, скажімо так, послуги на цьому ринку. Проте через те, що треба постійно розвиватися, розширюватися, ми також займаємося і супроводженням інших господарських діяльностей, і зовнішньоекономічними контрактами, і в даному випадку займалися митними справами.
справа з майнерами – це вперше у вас? Чи раніше зверталися зі сфери блокчейн, криптовалют до вас? Щодо моєї практики в цій компанії – це вперше. Проте я не можу стверджувати, що мої партнери цим не займалися, а навпаки, напевно, партнери займалися цими питаннями, тому що в нас проходили консультування внутрішнє, скажімо так, як правильно бути в тій чи іншій ситуації. І дійсно, в нас був вже такий досвід. І наостанок, скажи глядачам, куди можна звертатися до вас, які контакти, сайт? В нас є сторінка Facebook, юридична компанія Global Law. Самі ми знаходимося на вулиці Антоновича, 51, це автодор, будинок, офіс 606. І через форму зворотнього зв'язку на сторінці Facebook можна нас знайти чи написав партнерам чи саме цій сторінці. Це найшвидший спосіб нас знайти. Дякую, що завітав до нас у студію. Вам, друзі, дякую за перегляд. Поставте лайк, підпишіться на канал. А також на нашому каналі ви невдовзі зможете послухати повну аудіоверсію сьогоднішнього судового засідання. Дякую. We'll be right back.